Данило Гончарук – син Миколи Гончарука. Чоловік загинув за 2 місяці до мобілізації 22 травня 2015 року. Хлопець одягнений у вишиту сорочку, на якій вже висить 2 відзнаки батька. Орден за мужність та відвагу 3-го ступеню та Герой Миколаївщини посмертно. Я дуже пишаюся ним, тому що він пішов на війну і пожертвував собою заради нас, щоб ми жили зараз в мирному місті і не було у нас ніякої війни. Оберіг батьківське серце не розроблявся дизайнерами, говорить президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебриківський. Сиділо 5 воїнів АТО, які сиділи і самі придумали це. Це те, що вони пройшли через голову, через розум і через серце. І це вони, воїни російсько-української війни, придумали модель. Що таке оберіг батьківське серце? Це кусочок срібла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. Це не кулон, це не якась медалька, це оберіг. Тобто, щоб кожна дитинка загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. 131 дитина отримала оберіг «Батьківське серце», говорить організаторка заходу Руслана Миронюк. Це дуже добра така подія, тому що пам'ять повинна бути, дітки повинні знати, що побратими завжди піклуються про дітей, про мамів, які залишилися, на жаль, без їхнього надіжного плеча – це батька. За даними спілки «Бойове братерство», на Миколаївщині зареєстровано 136 дітей загиблих воїнів. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.